Господь, ми звертаємося сьогодні до Тебе, і ми відкриваємо свої серця. Дух Божий сьогодні проговори до нас саме те, що Ти приготував. Торкнися нас саме так, як Ти хочеш торкнутися. Дай нам відчути Тебе. Ми довіряємося Тобі, ось наше серце, Господи, говори. Хай воно буде доброю землею, хай кожне зерно, яке Ти бажаєш посіяти, принесе Тобі плід. Дай нам бути в єдності з Тобою. Бо кожен, хто з'єднується з Тобою, стає з Тобою одним духом. І ми сьогодні, Батько, заспокоїмо наші серця в Твоїй присутності, в Твоїй благодаті, в Твоєму мирі. Тобі вся честь, вся слава і вся хвала. Амінь. Давайте прославимо Господа, браті і сестри. Слава Ісусу Христу! Сідайте, будь ласка, сідаючи, посміхніться тому, хто поруч із вами. Хай Бог благословить сьогодні кожного із нас. Щиро дякую, група прославлення, хор, музиканти, усім, хто служить сьогодні. Я радий вітати усіх, хто завітали до нас сьогодні на богослужіння. Можливо, ви прийшли перший раз сьогодні, можливо, ви гості з іншої церкви. Ми б хотіли оплесками вас привітати. Церква, давайте ми привітаємо тих, хто сьогодні вперше. Ми вам раді, нам приємно, що ви сьогодні разом із нами. Я радий вітати тих, хто сьогодні в залі, радий вітати тих, хто сьогодні із нами онлайн. Можливо, хтось буде дивитися служіння в записі. Можливо, ви не змогли прийти до церкви через хворобу, але ми віримо, Господь з вами там, де ви є, чи вдома, чи в лікарні. Можливо, хтось дуже далеко, хтось за кордоном. Можливо, хтось на лінії фронту, але ми віримо, що Господь Ісус Христос, Він не тільки вчора, сьогодні повіки той самий, Він всюди той самий. Правда, браті і сестри? Давайте ми тричі скажемо на адресу тих, хто дивиться нас онлайн, що ми їх благословляємо, благословляємо, благословляємо. Сьогодні тема моєї проповіді звучить як три слова. Прийшов, побачив, полюбив. Так я знаю, що це водночас є відсилкою до знаменитих слів Юлія Цезаря «прийшов, побачив, переміг». Але також може сприйматись і як сюжет якоїсь мелодрами «прийшов, побачив, полюбив». Але частіше буває інакше, як один чоловік сказав, зараз це все помінялось, і скоріше це буває, прийшов, побачив, передумав. Як ви не бачив, може він і передумав. Тим не менше, сьогодні я хотів би поговорити не про це, і не про військові перемоги, і не про романтичні якісь сюжети. Я б хотів би, щоб ми сьогодні з вами поговорили і зосередили свою увагу на тому, що зробив наш Господь Ісус Христос, який прийшов у цей світ, який побачив людське життя зсередини, сам ставши людиною, і який полюбив нас на ділі, який виявив до нас реальне співчуття. Тож, хотів би, щоб ми могли стартувати із простого практичного завдання. Давайте прямо зараз ми, може буквально на декілька митей, може буквально на якусь хвилинку, ми попробуємо згадати і подумки перенестися у той час, коли ми вперше реально, явно відчули і усвідомили, що Бог нас сильно любить. От, можливо, ви згадаєте цей момент. Попробуйте повернути зараз туди подумки. Що тоді відбувалося? Де ви були, коли ви відчули перший раз, Бог мене реально любить? Я для Бога цінний, я для Бога важливий. Можливо, пригадайте, які обставини ви тоді проходили. Можливо, що тоді було на вашому серці, що ви відчували. І коли ми будемо це пригадувати, я знаю, коли ми вже це пригадуємо, повертається в серце якась теплота. Ти згадуєш, якщо це було на богослужінні, інколи ти пам'ятаєш, де ти стояв. Якщо це було у молитві, як, наприклад, в моєму житті, це було, коли у мене був день народження, як зараз пам'ятаю, я молився до Бога, і я до того не один раз молився до Бога. І, як правило, я молюся сидячи в своїй таємній кімнаті, я сижу за столом, я розмірковую, але коли я молився того разу, коли я реально відчув, що таке враження, що Бог наче нахилився і обняв мене, я сам не зрозумів, як я опустився на коліна. Я сам не усвідомив, що все, що я можу повторювати, це просто слово «дякую, дякую, дякую». Ви скажете, ти що, не знав, що Бог тебе любить? Знав, я з дитинства відвідую церкву. Я з дитинства цитував не один раз Євангелія від Івана 3,16, бо так Бог полюбив світ, що віддав свого сина однородженого. Я це все знав, друзі. Але одне діло знати на рівні розуму. А зовсім інша справа, коли це опускається в твоє серце, і коли ти усвідомлюєш, що навіть якби на планеті Земля була одна єдина людина, і це був ти, то ради тебе, конкретно, персонально ради тебе, Ісус точно так само би прийшов на цю землю.
Він точно так само би помер за твої гріхи. Тільки за твої, але він все одно за них би помер. І ради тебе одного він точно так само переміг би смерть і воскрес. Настільки він любить тебе і мене, кожного зокрема. Ну що, ви пригадали цей момент, де ви були, коли ви відчули Божу любов? Знаєте, інколи ти відчуваєш Божу любов напряму. Коли дійсно, подібно до того, як це пережив я, можливо, як пригадав хтось сьогодні тут, ти реально особисто зустрівся із ним. Але так часто ми продовжуємо переживати Божу любов не безпосередньо в контакті із ним, а начебто в контакті через інших людей. А скільки разів, друзі, ми переживали Божу любов, коли хтось просто підійшов і обняв нас? Скільки разів ми переживали Божу любов, коли хтось сказав нам в потрібний момент добре слово? Скільки разів ми переживали Божу любов, коли хтось допоміг нам саме в той момент, коли ми найбільше цього потребували? А можливо, у вас навіть були такі моменти, що хтось міцно потиснув вам руку, і при цьому захрустіли від рукостискання не тільки ваші пальці, а ще в долоньки щось лишилось і теж захрустіло. І це теж дотик Божої любові, браті і сестри. Бо інколи, зокрема, в моєму житті ось такі рукостискання були дуже доречними і вчасними. І ти реально в такий момент розумієш, Господь, ніхто не знав про цю потребу. Знав тільки я і ти, але ти мене любиш. І ти знаєш, як проявити цю любов через інших людей різними способами. Так от сьогодні я б дуже хотів би, щоб протягом наступних кілька десятків хвилин нашої проповіді ми могли ще раз вкотре відчути, наскільки Бог любить конкретно, особисто тебе і мене. І наповнившись цією любов'ю, ми могли стати каналами в життя інших людей і пропустити цю Божу любов через себе, послуживши іншим. Саме цікаве, що Ісус від самого початку Євангелія, прийшовши у цей світ побачити людей і полюбити їх, Він почав одразу вчити цьому своїх учнів. І тому сьогодні мої три пункти проповіді будуть дуже передбачуваними. Я наперед вам їх скажу, щоб ви навіть не думали, що ви все наперед вгадали. Перший пункт буде – це те, що нам варто йти. Друге, що нам варто бачити. І третє, що нам варто любити. Бо зрештою, саме це робив Ісус, і саме цьому Він навчав своїх апостолів. Але давайте заглибимося в кожний із них, і я вірю, що Господу є що сказати з цього, здавалося б, очевидного ствердження, з цієї очевидної картини. Богу є що сказати тобі і мені. Насамперед, Ісус учив своїх учнів іти. І я думаю, що багато хто з вас, ви одразу, напевно, можете так прорахувати. Ну так, звісно, коли Христос закінчував свою життєву дорогу, Він буквально відправив своїх учнів, Він сказав їм, ідіть і що зробіть? І навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. І ми знаємо це як велике доручення. Але це вже було в кінці. Знаєте, що мені подобається в Господа? Він дуже поступово, дуже акуратно, дуже делікатно збільшував навантаження, кидаючи виклик своїм апостолам. Він не зразу сказав їм, ідіть і навчіть. Вони були би до цього не готові. Недавно я перечитував Євангеліє від Матвія, сьогодні буду якраз опиратися на тексти цього Євангелія, і я побачив, як він поступово переводив їх з рівня на рівень, так би мовити, із класу в клас. І спочатку, коли він їх покликав, він сказав їм, ідіть, але не сказав, ідіть і навчіть. Вони ще були не готові. Що він сказав їм спочатку? Ідіть за мною. Просто ідіть за мною. А це не важко? Ні, іти за мною не важко. А потім через декілька десятків розділів, через десяток, точніше, розділів, він каже їм, а тепер, коли йдете за мною, я вам трошки збільшу навантаження, візьміть свого Христа, ідіть за мною. Я думаю, якби він на початку сказав Петру, що треба взяти Христа, то Петро б сказав би, ні, дякую, Господи, хай з Христом Фома за тобою йде, якщо не буде сумніватися. А чи Іуда, чи хто завгодно. Але він спочатку каже, іди просто за мною. Потім, через якийсь час, коли вони духовно дозріли, він каже, візьміть свого Христа і йдіть за мною. І тільки в кінці каже, ідіть і навчіть. Була поступова дорога. І ось дивіться, з чого все починалося. Матвія 4, розділ 18, з 18 вірша написано, як Христос вступає в контакт із своїми одними із майбутньому найбільш знаменитих і видатних учнів. Коли він проходив біля Галилейського моря, то побачив двох братів – Симона, який звався Петром, і Андрія, його брата, які закидали сіті в море, оскільки були рибалками. І каже їм, ідіть за мною, і я зроблю вас ловцями людей. Негайно ж, залишивши сіті, вони пішли за ним. Знаєте, друзі, є деякі речі, до яких ми вже звикли. Є деякі речі, які вже здаються нам очевидними і, як я вже зазначав, навіть передбачуваними. Ну, наприклад, наступну неділю у нас служіння Трійці. Що у нас зазвичай із року в рік відбувається на служіння Трійці?
Квартальна євангелізація, служіння зцілення і звільнення. Це означає, що ми приводимо туди наших рідних, близьких, знайомих, незнайомих людей, що означає, що за тиждень до квартальної евангелізації на служіння всіх закликають на евангелізацію. Це очевидно, ми вже до цього звикли. І відповідно, ми вже звикли, що буде проповідь, в якій будуть мотивувати на евангелізацію. В кінці цієї проповіді покличуть людей наперед, їм роздадуть запрошення, після цього за них помоляться. І після цього всім скажуть, при виході запрошення лежать для тих, хто не вийшли наперед, і для тих, хто і їх теж візьміть, будь ласка, і запросіть всіх, кого тільки можете. В принципі, ви вже знаєте, чим сьогодні закінчиться служіння. І ми, знаючи це, дуже часто до цього призвичаємося, сприймаємо це вже просто як щось належне. А деякі люди, вони навіть не просто до цього призвичаються, а вони, спостерігаючи за цим, думають в своєму серці. Ну окей, добре, черговий раз буде таке служіння, знов когось покличуть наперед, але я ніколи туди наперед не ходив і, в принципі, і не збираюся. Тому що я не проти служінь, зцілення і звільнення, в кінці кінців і за мої болячки хай помоляться. Врешті-решт мене теж щось болить, хай помоляться. Але оце, щоб виходити наперед і мене благословили, а потім іти кудись, а потім когось приводити, ну, напевно, це для певних вибраних людей, для оцієї категорії особливих євангелистів. Вони євангелисти, хай і стараються, ну, це, напевно, не для мене. Бути ловцем людей не для мене. Але дивіться, що говорить нам цей текст, який ми прочитали. Христос не каже Петру і Іванові, він спочатку їм не каже, ідіть і зробіть. Дивіться, що він каже. Він каже, ідіть і я зроблю вас. Ви не можете зробити це поки що самі. Ви можете чогось не знати, не вміти. Ви можете думати, це не для мене, я недостатньо досвідчений, в мене немає цих навиків, я недостатньо сміливий, я надто сором'язливий, мені ніякого починати з кимось розмову. Друзі, от повірте, я вас розумію, напевно, як ніхто, тому що євангелізм не є моїм основним даром. При тому всьому, що я максимально, скільки можу, стараюсь євангелізувати. Чому? Тому що я розумію, я сам не маю до цього навіть якихось природних нахилів. Тому що якщо є можливість, щоб мене ніхто не зачіпав, то краще, щоб мене ніхто не зачіпав. І я теж нікого зачіпати не буду. Я так побачив, що я не один такий в залі. Хтось жартував, що є 5 мов любові, у мене 6, залиште мене в спокої. От. І в цей момент я відчуваю, що мені добре. Привіт всім інтровертам, до речі. Так. І ось коли нам кидають такий виклик, ми дійсно думаємо, ну це точно не для мене. Але Ісус не вимагає ідеї зроби, прямо тут і зараз. Він каже, послухай, я розумію тебе. В кінці кінців, це ж я тебе таким створив, з твоєю особистістю, з твоїм темпераментом, з твоїми особливостями. Дозволь мені зробити тебе ловцем людей. Я візьму на себе цю відповідальність. Ти просто слідуй за мною. Іди в першу чергу за мною. І в цьому процесі я дам тобі знання. Я дам тобі поклик, я дам тобі відчуття моменту, коли сказати, а коли не сказати. Я дам тобі потрібні слова, я дам тобі потрібний підхід. Просто будь відкритим до цього, не закривайся, як черепашка, яка ховається всередині своєї цієї оболонки і робить вигляд, що це мене не стосується. Дозволь Богові, коли Він захоче, проявитися через тебе так, як Він захоче. Ісус каже, я вас зроблю, навчу, наставлю, я. Але знаєте, що тут цікаво? Якщо це дійсно так, і якщо ми, слідуючи за Ісусом, стаємо вчитися, починаємо вчитися і стаємо ловцями людей, тоді у мене серйозне запитання. А якщо ми не є ловцями людей, і в цьому не вдосконалюємося і не покращуємося, а ми точно слідуємо за Ісусом? Якщо в процесі слідування за Ісусом ми маємо ставати ловцями людей, а ми не стаємо ловцями людей, ми в цьому не розвиваємося і не покращуємося, не вдосконалюємося. То чи дійсно ми слідуємо за Ісусом, так як це передбачає Біблія? І врешті, учні, написано, негайно залишили свої сітки. Вони не розмірковували, вони не зважували плюси і мінуси, вони зробили це негайно. Чому вони так зробили? Чому вони зробили це раптово? Чому вони не зволікали? Очевидно, що в тому, як Ісус доніс їм цю ідею, доніс їм це покликання, було відчуття терміновості. Було відчуття такої, знаєте, потрібності того, що це потрібно робити тут і зараз, не відкладаючи на потім. Бо зрештою, коли ми займаємося спасінням людей, ми торкаємося того, що є найбільшою потребою Бога в цьому світі. Те, що розбиває Богові серце найбільше, коли Він бачить, як Його діти, яких Він створив, вони сотнями, тисячами чи навіть мільйонами йдуть в пекло. Тому так, як Христос доніс їм цю ідею, і так, як вона торкнулася їх настільки глибоко,
Я думаю, вони зрозуміли, які сіті, які човни, яка риба почекає, все в сторону. Ми йдемо за тобою, і ми просимо, зроби нас ловцями людей. Рибалками, які будуть ловити, вже тепер не рибу, які будуть ловити людей. Ви скажете, ну ця фраза «ловити людей», вона може виглядати трохи нав'язливою. От навіть якщо людина зі сторони, яка не відвідує церкву або не знає християнську термінологію, почує, вона скаже, нічого собі, ловить вони будуть. Будуть вони мене ловити, нічого собі вони придумали. І навіть інколи, зізнаюся, ми так можемо думати, і в мене це було. Ти відчуваєш себе не дуже комфортно, таке враження, що наче людині це не треба, а ти їй це нав'язуєш. От ти маєш комусь щось розказати, комусь щось засвідкувати, запросити. Нам може людині це не треба. І ти десь думаєш, ну якщо це так дискомфортно, то може я утримуюсь від цього. Але дивіться одне відкриття, яке я отримав із цього тексту, і яке просто поміняло кардинально моє сприйняття. Коли рибалка ловить рибу, він витягує рибу із природнього середовища в неприроднє. З води, де риба звикла дихати за допомогою жабр, він витягує її на повітря, де риба клацає жабрами і кліпає очима і намагається вдихнути, і в неї не виходить. Чого? Бо вона не створена жити в повітрі, вона створена жити в воді. Дивіться, яка в цьому така тонка аналогія, і я навіть сказав би, іронія Господа Ісуса Христа. Він наче каже апостолам, каже, дивіться, ви все життя витаскували рибу з того, де їй добре, туди, де їй погано. А я вам скажу, тепер будете витаскувати людей звідти, де їм погано, туди, де їм добре. З неприроднього середовища, в природнє середовище, з того, для чого вони не створені, з прокляття, гріха, беззаконня. І навіть якщо ззовні вони ведуть себе так, наче у них все гаразд, все одно їхня душа втомлена, виснажена. Бо душу наситити може тільки Бог, тільки її творець. Цю порожнечу всередині може заповнити тільки Він. І ви витягуєте їх в те, для чого Бог їх насправді приготував. Знаєте, друзі, коли ти це розумієш, ти розумієш, що ти не просто втручаєшся в життя людей, а ти починаєш взаємодіяти з Богом, який вже в житті людей працює, який вже їх торкається. Це вивільняє і додає сміливості і впевненості. Недавно, декілька тижнів тому, на лідерському семінарі я показував деякі фотографії зі своєї поїздки в Сполучені Штати, і дехто навіть повірив, що я дійсно сфотографувався з кількома американськими президентами, але потім з'ясувалося, що це воскові фігури, і деякі люди навіть мені розчарувалися. Тому я одразу попереджаю, наступне фото, яке зараз покажуть на екрані, справжнє, просто так, для протоколу, це фото справжнє, і я не міг упустити можливості сфотографуватися з цим чоловіком, бо прочитав чимало його книг. Хтось із вас, можливо, впізнав його, хтось ні. Це відомий автор, який написав багато бестселерів і один із найвідоміших в світі вчителів лідерства Джон Максвелл. Ви запитаєте, нащо ти показав нам цю фотографію? Ну, як вам сказати? По-перше, щоб трохи похвастатися, це якщо вже так зовсім геть чесно бути. А по-друге, тому що при спілкуванні із Джоном Максвеллом, хоча нас було буквально декілька, може, хвилин, я не знаю, скільки точно, ми були поруч, я представився, що я з України, він висловив підтримку, співчуття, тому що проходить зараз наш народ. І потім, слухаючи його і спостерігаючи за ним, я отримав для себе одне, знаєте, таке дуже сильне враження. Я завжди дивився на нього, читаючи його книги, я бачив його як такого, ну, скажімо, гуру в сфері лідерства. Як того, хто проводить семінари для великих корпорацій, він виступає перед дуже серйозними бізнесменами, головами компаній, представниками різних дуже сильних і впливових структур. І я, знаєте, спостерігаючи за цим всім, бачив його виключно в цьому. Але коли, познайомившись особисто і слухаючи його там, живу, я почув від нього, що найбільша радість, яку він отримує, вона походить не від цього, я був здивований. Він каже, ви дивитеся на мене і думаєте, що моє найбільше покликання в житті – вчити лідерству, писати книги. Він їх десятки-десятки написав, там мільйонні тиражі. Каже, повірте, ні один семінар, який я провожу по лідерству, не дає мені такої радості. Ні один виступ, перед якою не було багатотисячної аудиторії, не дає мені такого щастя. Ні одна книга, яку я написав, не дає мені такого задоволення, як проста розмова з людиною, яка не знає Ісуса. Один на один, коли я розказую людині про Христа. Як виявилося, його головне покликання – євангеліст. Ви знаєте, мені це так настільки сподобалось, так торкнулося мого серця, що він каже, оце все масовка, оці всі величезні аудиторії, ці всі величезні зали, це все добре. Але, каже, по великому рахунку, мені 77 років, і я розумію, прийде момент, і я стану перед Ісусом.
Я кажу, так хочу, щоб біля мене стояли ті, кого я зможу показати Ісусові, Господи, оце мій подарунок тобі за життя, яке я прожив. Ви знаєте, він починає кожну промову, в нього є така своя стилістика, і він, якщо раптом я почну так робити, ви будете знати, в кого я набрався. Він починає кожну свою промову з простої фрази. Він виходить і каже, привіт або вітаю, мене звати Джон. Посміхається на всі 32 і додає, і я ваш друг. Привіт, мене звати Джон, і я ваш друг. І ви знаєте, стараючись побудувати контакт із людьми в залі, він, от, і навіть я це відчув буквально за хвилину спілкування, він говорить з тобою так, наче крім тебе більше нікого в світі не існує. Наче ти для нього зараз найважливіша особа у Всесвіті. Так дивиться в очі, так ловить кожне твоє слово, так виявляє до тебе таку симпатію. І коли я почав дізнаватися, а як же він проповідує, він каже, один із найдієвіших моїх методів, так як я обертаюся в колі в основному невіруючих людей, каже, один із моїх найдієвіших методів, це коли я веду семінар, сказати так. Наприклад, привіт, мене звати Джон, і я ваш друг. І сьогодні ми будемо говорити про принципи досягнення успіху. Найголовніших принципів досягнення успіху є 5. Я вам розкажу про 4. І починаю розказувати. Каже, наступна перерва, до мене стоїть черга людей. Джон, а чого не про 5? А він каже, а просто розумієте, 5-й секрет, він стосується дуже особистого для мене. І це настільки приватне, що я не можу говорити про це на загал, бо мене сюди запросили для іншого. Але якщо вам буде цікаво, дайте мені свою візитку, залиште мені телефон, я вам потім перезвоню. І каже, потім я перезвоню десяткам людей, і ми зустрічаємося на чашку кави. І ми сідаємо очі в очі. І вони кажуть, поділися, Джон, поділися. Так а в чому 5-й? Бо ми 4 зрозуміли, в чому 5-й секрет? Я кажу, дивлюся їм в очі, я кажу, ви знаєте, як би я хотів, щоб ви мали в серці такий самий мир і спокій, незважаючи на обставини, який маю я. Як би я хотів, щоб ви мали таке джерело радості, незважаючи на трагедії, яке маю я. Ви мали внутрішню силу жити всупереч ситуаціям складним, яку маю я. І вони дивляться, ну скажи нам, що це? Він каже, це те, що я знаю Бога. І каже, в деяких випадках вони дивляться на мене, і видно, що вони чекали почути зовсім інше. І коли вони дивляться на мене, і видно розчарування в їх очах, дехто навіть каже, прямо мені заявляє, Джон, почекай, я атеїст, я не вірю в Бога. Він каже, я ще пильніше вдивляюсь в їхні очі і кажу, окей, я згідний, ви не вірите в Бога, але ви ж за ним скучаєте. І каже, що не було жодного разу, щоб людина, яка сидить навпроти мене, вона сказала, що, ні, я каже, дивлюся їм в очі і кажу, ви скучаєте за тим, щоб вас хтось любив. Ви скучаєте за тим, щоб вас любили без умов, не просто тому, що ти хороший, а інколи незважаючи на те, що ти не такий. Ви скучаєте за тим, щоб вас безумовно приймали. Ви скучаєте за тим, щоб ви відчували себе цінним просто так. Невже ви за цим не скучаєте? Це може дати вашій душі тільки Бог. І він знову і знову говорить ці речі, знову і знову розказує людям про Христа. І ви знаєте, коли я подивився на це, я подумав, так це ж не складно. Просто-напросто. Будувати контакти з людьми, іти за Ісусом, коли Він рухається в напрямку людей, і таким чином разом з Ісусом приходити до цих людей і говорити їм про Христа не щось таке, знаєте, надто складне чи надто вишукане, але просто говорити, розуміючи, що вони живуть, ото як риба витягнута з води. А наше завдання – повернути їх в природнє середовище, бо їхня душа уже цього хоче. І коли ми говоримо про те, що ми йдемо до людей, я повторюся, ми йдемо до них не просто, щоб витягнути їх із природнього стану в неприродній. Ми не просто вторгаємося в їхнє життя. Їхня душа вже скучає за Богом. Інколи вони просто про це не здогадуються. Але наша справа показати їм, що це потреба є. І Бог їх чекає, і Бог їх любить. Друге, про що я хотів би сьогодні сказати, і чому Ісус вчив своїх апостолів, Він вчив їх бачити. Він вчив їх іти, в першу чергу, за собою, а далі Він вчив їх бачити. І в Євангелії від Матфія, в 9 розділі, написано, що Ісус обходив, Ісус ішов, Ісус обходив усі міста і села, навчаючи в їхніх синагогах, проповідуючи Євангелію царства, зціляючи всяку недугу і всяку хворобу в народі, а потім, побачивши ж юрби, Він змилосердився над ними. Зверніть увагу, Він ішов, як ви думаєте, апостоли йшли за ним? Йшли, вони слідували за ним, а потім Він, побачивши натовпи людей, змилосердився над ними, оскільки вони були втомлені та розпорошені, наче вівці, які не мають пастуха. І тоді каже Ісус своїм учням, жнива великі, а жнивців мало.
Тож благайте господаря жнив, щоб послав робітників на свої жнива. А в паралельному тексті він каже, підійміть очі свої і подивіться на жнива, бо вони вже дозріли, вони вже поспіли, побіліли ниви. Що він буквально робить? Він каже, йдіть за мною, він іде, учні слідують за ним. Потім він дивиться на людей і бачить людей змученими, розпорошеними, і каже учням, а тепер ви подивіться так, як дивлюся я. Тепер ви подивіться на людей так, як їх бачу я. Навчіться бачити моїми очима. Дивіться, ниво побіліло. А де працівники? Господи, а що ми можемо зробити? Ми нічого не можемо зробити. Ну, давайте, ви нічого не можете зробити. Давайте, принаймні, будемо просити господаря жнив, щоб він вислав жінців. І знаєте, я так думаю собі, знаючи, що Ісус, він був сильним лідером, що апостол Петро і інші слідували за ним не просто так, а тому що він був для них орієнтиром. То якщо Ісус сказав, просіть господаря жнив, щоб він вислав жінців, то що мали зробити Петро і інших 11? Я думаю, що вони мали стати рядочком, Петро всіх мав би, напевно, пошикувати, я так думаю. І він би сказав, так, ви чули, що учитель сказав? Молиться, всі молимося до господаря жнив, щоб вислав жінців. Молимося. Господи, вишли жінців. Вийшли їх на твою ниву. Ви прогортуєте Біблію трошки вниз. А скажу вам по секрету, що розбивка на розділи з'явилася значно пізніше. І початок 10-го розділу показує нам відповідь на молитву апостолів. Коли апостоли, а я так думаю, що вони помолилися, Господи, вийшли, вгадайте, кого Бог послав? Тих, хто молилися. Бо якщо ти щиро молишся, то Бог тебе і пошле, і Бог тобі і покаже. Якщо ти правильно побачив ситуацію, і ти почав за це молитися, то в результаті Господь тебе і використає. Ви знаєте, друзі, так важливо мати правильний погляд. Погляд очима Божими. Мати уважність до людей, помічати людей. І в результаті, помічаючи їх, співчувати. Покажу вам ще одну фотографію. Цього разу вже не моя, як не вдивляйтесь, мене тут немає. Це стоп-кадр, зроблений із камери, яка була встановлена в шкільному автобусі. І фото це зроблено в квітні місяці минулого року. Я побачив цю історію в інтернеті, побачив її на телебаченні, про це були сюжети, і вона мене дуже зацікавила. Хлопчик, ви бачите, він стоїть біля водія автобуса, це жінка, яка їздить в шкільному автобусі, і в неї позаду за плечима тут зараз 66 пасажирів. І ось хлопчик підбіг до керма для того, щоб зупинити автобус, коли вже було, по суті, втрачено управління, і автобус летів в кювет. І завдяки цій дитині, 13 років цьому хлопчику, його звати Ділан Рівс, він врятував, завдяки цій дитині були врятовані всі 66 пасажирів, і потім ця жінка, до якої викликали швидку допомогу, і в неї стався приступ, але її теж змогли врятувати. Коли я почув цю історію, вона здавалася, тут він сестричкою своєю, здавалася ця історія така, ну, на перший погляд, приємна, радісна, і слава Богу, що всі діти були врятовані, слава Богу, що водій була врятована. Якби не два моменти, які привернули мою увагу. Перший момент, що мене зацікавило, і про це говорили в цьому новинному сюжеті, ця жінка-водій, вона віруюча, вона християнка. І кожного ранку, перед тим, як сідати в автобус, вона кладе руки на автобус і благословляє автобус і всіх пасажирів, які будуть в ньому їздити. Знаєте, що я подумав? Якби так хто молився за всі наші маршрутки, правда, браті і сестри? Було б непогано, щоб благословляли і маршрутку, і всіх, хто в ній буде їздити. І от вона, ця жінка, того ранку, вона так само помолилася, поклала руки на свій автобус і благословила автобус і всіх, хто будуть в ньому їхати. І у підсумку, в той самий день в неї стався цей серцевий напад, в неї стався цей приступ. І дякувати Богу, що цей малий підбіг і зупинив автобус. Але тепер другий момент, який привернув мою увагу. Знаєте, одна справа, якби він підбіг після того, як автобус вже почав втрачати, тоді вже всі би бігли, вже всі кричали. Но він зумів зупинити автобус ще до того, як всі це помітили. І коли вже всі почали кричати, бо зрозуміли, що автобус їде не туди, він вже був біля цієї жінки. Він зумів вчасно відреагувати по одній простій причині. Бо він помітив, що вона втрачає свідомість ще до того, як автобус почало кринити в сторону. Інакше було би пізно. А тепер я скажу вам одну річ, після якої ви захочете розказати цю історію своїм дітям-підліткам. І якщо ваші діти ходять на третій поток, ви все одно їм розкажете. І скажете, подивіться, другий поток, тому що це важливо. Тепер, батьки, бонусом, просто бонусом, не дякуйте. Знаєте, чого цей хлопчик? Він зміг помітити, що жінка-водій втрачає свідомість.
По одній простій причині. Він в той день забув вдома телефон. І 65 пасажирів сиділи в телефонах. Вони б ніколи не помітили, що ця жінка втратила свідомість. А він сидів не в телефоні, не в екрані. І тому він дивився по сторонам і побачив, що їй стало погано. І завдяки тому, що він це побачив, він зміг вчасно до неї побігти і зупинити автобус. Я ж вам сказав, не дякуйте. Але я трошки комусь полегшив сьогодні життя. Якщо підлітки після цього на мене образяться, ну, це історія про те, як все закінчується добре. Тим не менше, знаєте, що я зрозумів? Як важливо вчасно побачити. Вчасно побачити чийсь біль. Вчасно побачити чиюсь нужду. Вчасно побачити чиюсь втрату. Помітити, що очі в людини помінялися. Помітити, що людина втратила добрий настрій. І коли ти побачив людину, так як Христос бачить, він глянув, інші люди могли просто побачити тисячі людей, а він побачив втомлені, розпорошені, змучені, як вівці, які не мають пастиря. Ниво, жнива, нива, яка вже побіліла. Як важливо мати ці очі, які є у Ісуса, слідуючи за ним, вчитися у нього бути уважним до людей і помічати ці речі. Більше того, помітити, а що Бог вже зробив у житті людини. Можливо, Бог вже приготував цю людину. Можливо, Господь вже пропрацював з її серце настільки, що залишається тільки наш вихід, вже тільки жати лишається, а ми ще думаємо, що жниво не готове. В Євангелії в Іоанна Ісус так і каже, ви дивитеся і думаєте, ще 4 місяці до жнив, а жниво уже побіліло. Як важливо це розпізнати? Мені чомусь згадалася історія, я недавно чув її особисте свідоцтво людини, яка зараз є єпископом немалого об'єднання церков. До речі, незабаром він буде знову гостем у нашій церкві, Андрія Георгійовича Тищенка, особисте свідоцтво. Я був здивований, коли дізнався, я чогось думав, що він з християнської родини. Але я був здивований, коли дізнався, що він покаявся вже не дитиною, не підлітком, а вже у молодому віці. Він розказує, як він покаявся. Він каже, було в Запоріжжі, здається, відкриття молитовного будинку. Побудували молитовний будинок, і його туди запросили. І каже, людей було набито, як сельодки в банки. Я, скаже, стояв на балконі, запакований з усіх сторін людьми. І каже, було служіння таке не одну годину. І каже, ми це служіння ледь, ну, так скажемо, ледь було з чим дихати. Але в результаті це служіння добігало свого кінця, і в кінці був заклик до покаяння. І каже, в кінці вийшов проповідник, і він з кафедри почав кликати до покаяння на основі історії про Закхея. Ну, знаєте, Закхей, митник, невисокого росту, залізне дерево. І цей, каже, брат з кафедри кличе, Закхей, злазь з дерева, Закхей, злазь з дерева, Закхей. І він, каже, так старається. А я стою і думаю, ну, напевно, це ж для мене, мене запрошують наперед, щоб я покаявся. А з другої сторони, каже, вагаюся, ну як це? По-перше, між людей треба протиснутися, між людей треба якось пробратись, туди наперед вийти на покаяння. І каже, вроді відчуваю, а з другої сторони вагаюся. І тоді, каже, хтось зобразив це, і хто знав, що я на балконі, і він, каже, якось відчув, може, помітив, що я стою і вагаюся, помітив мою цю боротьбу. Він, каже, прямо до проповідника підбіг в цей момент і каже, не клич Закхея, клич Андрея. І каже, прямо конкретно проповіднику сказав, що він мене покликав. І той, каже, замість того, щоб кричати «Закхей, злазь з дерева», каже, не кажи, щоб з дерева, кажи, щоб спустився з балкону. І він каже, все, я не кличу Закхея, я знаю, що тут є Андрій. Андрій, іди наперед, тобі треба покаятися. Каже, так я вийшов і покаявся. Каже, буквально мене запросили по імені. Я так подумав, браті і сестри, як добре, що хтось помітив це. Як добре, що хтось розпізнав те, що там всередині вже відбуваються якісь переміни. І таким чином, помітивши, побачивши, зміг запросити людину до Ісуса. І третє, що, про що ми скажемо сьогодні, і ми будемо готувати наші серця до молитви. Потрібно йти, слідувати за Ісусом, куди Він веде нас. Потрібно бачити, бути уважним, помічати. І врешті потрібно любити. І замітьте, я хочу це спеціально підкреслити, наголосити. Не просто говорити людям про любов, а любити. Не просто говорити людям, що Бог їх любить. Будемо чесними, на сьогоднішній день, інколи, коли ти кажеш людині, що Бог її любить, а ця людина пережила якісь страшні втрати, це може бути не сприйнято. Сьогодні, я знаю, багатьом військовим свідкують і кажуть, Бог вас любить, а вони не готові це чути, тому що якщо Бог мене любить, то чому я бачив так багато зла, чому гинули поруч зі мною люди, чому я не зміг врятувати свого побратима, і цей перелік можна продовжувати. Інколи ось така заява, до якої ми звикли раніше, Бог тебе любить, вона сьогодні викликає не сприйняття, а навпаки відторгнення. Тому
нам потрібно говорити про Божу любов. І, звісно, інколи потрібно говорити про це буквально і словами. Але частіше, я думаю, особливо в теперішній час, люди більше потребують, щоб це було сказано не лише словом, але й ділом, а, можливо, в першу чергу ділом. В Євангелії від Матвія, в 25 розділі, з 31 вірша, знайома нам всім історія, притча, яку Ісус розказував про овець і козлів. Я думаю, ви пам'ятаєте. Коли прийде Син Людський у своїй славі і усі ангели з ним, тоді сяде на престолі своєї слави, і зберуться перед ним усі народи, і відділить їх одне від одного, як пастух відділяє овець від козлів. І поставить овець праворуч, а козлів ліворуч. І тоді цар скаже тим, які праворуч, прийдіть, благословені мого Отця, успадкуйте царство, приготоване вам від створення світу. Бо голодував я, і ви дали мені їсти. Спраглим був, і ви мене напоїли. Чужинцем був я, і ви мене прийняли. Не мав одягу, і ви мене одягнули. Хворів, і ви мене відвідали. У в'язниці був я, і ви прийшли до мене. І тоді озвуться до нього праведники, кажучи, Господи, коли ми бачили тебе голодним і нагодували, або спраглим і напоїли? Коли ми бачили тебе чужинцем і прийняли, або нагим і одягнули? Коли ми бачили тебе хворим або у в'язниці і прийшли до тебе? Цар у відповідь скаже їм, запевняю вас, те, що зробили одному з моїх найменших братів, ви зробили мені. Те, що зробили ви одному з найменших братів, ви зробили мені. Знаєте, друзі, перше, що мене дивує в цьому тексті, це той факт, що ці люди, вони навіть не зауважили, вони не встигли відслідкувати, що вони роблять ці речі. Це було для них настільки природнім, це було для них настільки звичним стилем життя, що вони не зафіксували. О, ми це зробили. Коли Ісус їм це каже, вони навіть здивувалися. Серйозно? Ми годували, поїли. Напевно, вони просто сприймали це як частину життя. А як можна жити інакше? Наприклад, я колись читав цей текст, і я звернув увагу, а що з цього я ніколи не робив? І побачив, я ніколи не був у в'язниці, нікого не відвідував у в'язниці. І я так якось мені захотілося, щоб і цей пункт, як я в своїй біографії поставив, я прийшов до пастора Володі Цивилюка, я кажу, брат Володя, візьміть мене в тюрму. Кажу, так в тюрму захотілося. Він так подивився на мене, каже, ну там треба документи оформляти, дозволи. Я кажу, візьміть. І він так, щоб мені, кажу, ну може бути, що це один раз і все, я більш ніколи туди не поїду. Ну хоча б, щоб галочка була в біографії, давайте зробимо. І він зразу мене, щоб мені мало не показалось, не просто там на загальний режим, зразу на особий. Туди, де ті, хто пожиттєво сидять. І це були цікаві враження. Ми грали з ув'язаними в футбол, потім проводили для них служіння. Ну, щось було цікаве таке. Років 9 чи 8 назад був такий досвід. Але так, як я це зробив заплановано, стратегічно, я це пам'ятаю. Я знаю, що я був в тюрмі. А ці люди, вони це робили настільки просто і від серця, навіть не задумуючись, що вони кажуть, а коли ми це робили? Більше того, ще одна річ, яка тут дивує, ну це ж такі маленькі речі, це такі деталі, це такі дрібниці. Чашка води, Біблія каже, хто дасть, не втратить нагороди своєї. Шматок хліба, прийняти когось вдома. О, Господи, невже це настільки для тебе важливо? А насправді, любов, вона якраз і виявляється дуже часто у дрібницях. Ми можемо думати, в мене нема великих ресурсів, в мене нема, от якби вони в мене були. Послухай, насправді ти можеш бути добрим із тим, що в тебе є. І з тими невеликими речами, якими ти вже володієш. Бог не просить того, чого в тебе нема, а що в тебе є. Я, коли був в Сполучених Штатах, в одній дуже великій американській церкві, вона на сьогоднішній день рахується друга за розміром у всій країні, я побачив в них таку карточку при виході. Навіть забрав одну собі. Тут написано такі слова. Це для того, щоб показати вам, що Бог вас любить. На другій стороні маленьким написано, і ми вас теж любимо. І сайт церкви. Це, щоб показати вам, що Бог вас любить. Я кажу, а що це таке, якась нестандартна така штука? А мені кажуть там, це, каже, в нас, коли служіння проходить, люди всі після служіння, в Америці є така традиція, їдуть в ресторани. І от вони, ми поклали ці карточки при виході, щоб вони взяли таку карточку, і, наприклад, він буде їсти в ресторані, залишить чаєві, хай чаєвими положить цю карточку. Це, щоб показати вам, що Бог вас любить. Я кажу, то він тоді маленьких чайових не положить. Якщо треба показати, що Бог любить, бо людина якась може взяти ті чайові і сказати, такі малі, що Бог наче мене ненавидить, знаєте? А вони кажуть, ні, ми просто в церкві вчимо, що якщо ви кладете маленькі чайові, то нікому не признавайте, що ви з нашої церкви. А якщо вже ви признаєте, що ви з нашої церкви, то вже будьте щедрими. І каже, ну це не тільки пов'язано з чайовими. Наступного дня ця людина може прийти на робоче місце і покласти шоколадку своєму сусіду по офісу і
цією штукою. Це дрібничка, але просто щось додаткове, що покаже, що Бог тебе любить. Може зайти до сусідів, напекти пиріжків, зайти до сусідів і, каже, в пакуночок з пиріжками покласти цю штучку. Це просто, щоб показати, що Бог тебе любить. Отака дрібниця, така маленька деталь. Знаєте, друзі, я подумав, а ми ж теж можемо це робити, і навіть в тому, що в нас немає цього як такої частини, чи як частини нашої звичної культури. Але от, наприклад, я тримаю в руках свідоцтво. Ми можемо свідоцтво і запрошення. З одного боку свідоцтво, тут запрошення на наше служіння на наступну неділю. Можна просто це запрошення дати, а можна своєму сусіду по офісу покласти разом з шоколадкою, правда? І це інакше буде сприйматися. Просто свідоцтво. Просто ви засунули в як це називається штука, там, де пошту кладуть, так? В ці такі скриньки поштові. Ви просто кинули. І людина взяла, вийняла, чи там ви на вулиці стояли, роздавали як флаєри. Ну, я зізнаюся, якщо мені на вулиці дають флаєр, я доношу, я беру, бо розумію, що ми за це гроші заплатили, але з поваги, що людина стоїть, працює, я беру, ну, доношу до першого смітника. Але якщо мені дали не просто флаєр, але мені виявили якийсь акт доброти, зробили це з особливою посмішкою, чи зробили мені щось приємне, може це якась дрібничка, я би поставився до цього зовсім інакше. Так от, дуже важливо, браті і сестри, дуже важливо вміти робити не просто з наші зусилля чи якісь старання, щоб людину привабити до Христа, до Бога словами, але супроводжувати це добротою, щоб людина залишилася про нас добре і приємне враження. Тільки, як би так коректніше сказати, щоб людина не зрозуміла, що ви це робите з умислом, правда? Ну, ви зрозуміли, да? Пам'ятаєте цей дитячий мультфільм? Це мені? А за що? Відповідь ви знаєте. Просто так. А щоб не було, що це мені, а за що? Щоб ти в церкву прийшов наступну неділю окаяний. То отак от не треба, браття і сестри, робити. Добре, розкажу одну історію. Фінально вже будемо йти до молитви. Може, ви бачили це в інтернеті, дуже мене насмішило. Розповідь така, що один чоловік, він стояв похилого віку, здається, 83 роки йому, він стояв на Макдрайві в черзі для того, щоб зробити замовлення у Макдональдсі. І поки він робив замовлення, ну, старша людина, може, там не до кінця розбирається з тими картинками, він так довго це робив, що позаду нього була жінка на машині, яка йому весь час фафакала. І показала йому, давай, скоріше, не заважай. І він каже, я витерпів це все. Після цього я під'їхав до вікна розрахунку і вирішив заплатити за цю жінку. І каже, я оплатив своє замовлення і оплатив замовлення тієї жінки, яка їхала за мною. Після цього... Каже, я під'їхав до вікна, там, де видавали замовлення, і сказав, дайте мені, будь ласка, моє замовлення, і от у вас чек на ще одне, яке я тільки що оплатив, і забрав обидва замовлення. Каже, а після цього, каже, я оглянувся і сказав, така нетерпляча, то постій ще одне коло. Мені прийшлося в'їжджати і ще раз стати. Знаєте, я послухав цю історію і подумав, хтось з вас подумав, класна ідея, правда? Браття, сестри, якщо ви так зробите, нікому не кажіть, що ви з церкви спасіння. Нікому. Але, а тим більше не кажіть, що ви почули це на проповіді. Але, я так подумав, спочатку здається, що ця доброта, вона така гарна, такий гарний жест, що ця доброта, вона така щира, така, от він вирішив воздати добром за зло, за неї заплатив, поки ти не бачиш фінішу. Так от, щоб так не було з нашою добротою, що ми щось робимо, вибудовуючи собі якісь там вже плани. Серце людини торкається, коли ти робиш їй добро просто заради неї. Просто тому, що ти її цінуєш. І, як ми говорили сьогодні, щоб показати, що Бог її любить. Вас любить Бог, і вас любимо ми. Група прославлення, прийдіть, будь ласка, на сцену. Ми будемо, як я вже зазначив, готувати свої серця до молитви. Але покажу вам ще одне фото. Вже трохи показував, давайте покажу вам ще одне. Це теж жива людина, це не воскова фігура. І цього чоловіка звати Придіпан. Таке незвичне ім'я, бо він за походженням із Шрі-Ланки. Ну, може, ви знаєте Цейлон, острів Цейлон. Всі знають в Радянському Союзі колишньому цейлонський чай. От він, Придіпан, родом звідти. Сьогодні він є пастором, який відкрив церкву в одному із найважчих для проповіді районів по всім Сполученим Штатам. Це район, в якому люди... не знали навіть, що таке церква. Він каже, коли я туди переїхав з іншого штату, вдвох з дружиною, каже, я, наприклад, приходжу в перукарню, мене стрижуть,
і питають, а хто ти? Він каже, я пастор, приїхав відкривати церкву. Каже, люди дивляться на мене і кажуть, а що таке церква? От мені здається, ну взагалі нереально, особливо в Америці, це ж начебто така країна з великим християнським багажем, спадщиною. І він каже, перше, що я прийняв рішення, що я на початку того, перш ніж буду оголошувати про відкриття церкви, познайомлюся з максимальною кількістю людей. А взагалі, там є таке правило. Не відкривай церкву, доки в тебе в блокноті не буде 1000 імен з їхніми телефонами. Людей, яких ти знаєш. І він каже, я в перукарні познайомився з тим, ми обмінювалися телефонами, в кав'ярні з тим. І він просто назнайомився з купою людей. Коли прийшов час відкривати церкву, він їм всім позвонив і сказав, ви мене, може, пам'ятаєте, я Придіпан. Я відкриваю церкву, я вам казав, що я буду відкривати церкву. Приходьте до нас на відкриття. І в них зібралося на відкриття одразу в більше сотні людей, якщо я не помиляюсь, точну цифру. І він одразу на перше служіння зібрав цих людей, які всі його знали особисто. А потім, каже, почався ковід. І коли почався ковід, все закрилося. І ці всі люди розійшлися. І я думав, що вся церква, яка так відкрилася, вона і закрилася. Але завдяки тому, що у мене були добрі стосунки з цими людьми, коли закінчився період пандемії, я з ними всіма підтримував стосунки дистанційно, закінчився період пандемії, я знову позвонив цим людям, і вони знову почали повертатися. Сьогодні я був в приміщенні, яке вони орендують, він каже, в мене така скромна церква, невеличкий зал, на 200 місць, але в неділю проходить 3 потоки. В церкві 5 років. І ці люди приходять кожної неділі, він їм проповідує, він їх навчає. Знаєте, мене так торкнулася ця історія, я думаю, який молодець, не здався, не опустив руки. А він каже, я розкажу тобі свою історію. Я розкажу тобі, звідки береться моя мотивація. Мої батьки приїхали з Цейлона, коли там йшла війна. Вони були біженцями від війни в Сполучених Штатах. За національністю цейлонці, за релігією індуїсти, вони опинилися в країні, де не знали мови, де не знали порядків, не було знайомих. Каже, їх ще поселили по якійсь видно програмі в Міннесоті, в Північному Штаті, де холодні зими. І каже, вони просто були розгублені, вони не мали ні до кого підійти, ні до кого звернутися. І врешті-решт вони так намучилися, так розчарувалися, що вирішили покінчити з собою. Вони поговорили, батько, каже, поговорив з мамою, була старша сестра ще його, його ще не було. І вони втрьох вийшли на міст і збиралися кинутися з мосту в воду. Вони стали на мості і вже були готові стрибнути, коли почули, що ззаду зупинилася машина. Коли вони оглянулися, почули, що хлопнула, стукнула дверка, з цієї машини вийшов чоловік, який звернув на них увагу, він побачив їх. Він, проїжджаючи повз, побачив, що 3 людей стоять на мосту. Він зупинився і підійшов до них. Він почав з ними говорити. Тією ломаною англійською, якою вони могли спілкуватись. А потім просто забрав їх звідти і повіз до себе додому. І деякий час вони жили в нього вдома. І він каже, так виявилося, що цією людиною, яка зупинилася, був пастор церкви. І я, каже, по гроб життя зобов'язаний всім пасторам. Я, каже, вважаю, що це найпочесніше, найвище звання для мене, каже, особисто, бо пастор врятував моїх рідних, врятував моїх близьких. І, каже, по секрету, я був зачатий в домі того пастора пізніше, завдяки тому, що ми рідні були врятовані. І, каже, і коли я отримав від Бога покликання спасати інших людей, теж стати пастором, покликання на місіонерство, я, каже, зрозумів, це не просто так. Які б труднощі я не зустрів, я буду йти до кінця. Бо хтось колись побачив моїх батьків. А завдяки цьому народився я. І хтось полюбив. Друзі, сьогодні наша проповідь називалась «Прийшов, побачив, полюбив». Хтось полюбив нас, хтось прийшов до нас, хтось послужив нам. Сьогодні наша черга передати цю стафету далі. Давайте ми зараз станемо перед Богом. Давайте ще раз, буквально коротко, але ми заспіваємо цю пісню, ми війдемо в цю атмосферу. Атмосферу Божої любові. Атмосферу присутності Духа Святого, який у тихому віянні зможе показати сьогодні кожному з нас, який ти цінний для Бога, який ти дорогий для Нього, який ти важливий. І давайте, просякнувшись цією любов'ю, просто, я так грубо скажу, дозволивши Богу дати нам відчуття, що Він нас любить, дозволивши Богу полюбити нас, ми просто від цього, від вдячності, від переповнення Божою любов'ю, ми підемо і будемо любити інших. Давайте ми поклонимося Богу. Можна починати співати. Так, Ісус. Огорни нас сьогодні. Торкнися нас. Іди ми мене.
Господи, торкнися нас сьогодні. Дай нам відчути Твою любов, Твоє милосердя. Торкнися нас. Дякуємо тобі сьогодні. Ти так любиш нас. Ми дякуємо тобі за те, що коли важко, ти поруч. Боже, що б не було, ти ніколи нас не залишав. Ти витирав наші сльози. Виповував наші благання. Інколи просто наші скарги від безвиходів, від нерозуміння, як діяти. І ти потішав. Ти обіймав. Ми дякуємо тобі за це. За той перший раз, коли ми відчули, як сильно ти нас любиш. І за те, що далі ми відчували це багатьма способами. І сьогодні ми знову і знову утверджуємося. Ти з нами, ти любиш нас. Дай нам сьогодні, Господи, від цієї любові, яку ми сьогодні відчуваємо, піти далі і стати її каналами. І поділитися нею з іншими. І розказати про тебе і словом, і ділом. І нашою поведінкою, і нашими добрими справами, і нашим свідоцтвом, і нашим прикладом. Поможи нам в цьому, Ісус. Ми довіряємося тобі. І прямо зараз, друзі, в такому тихому віянні, я хотів би, щоб ті з нас, можливо, євангелисти, які це роблять завжди, а можливо, ти ніколи цього не робив, але ти сьогодні відважишся зробити крок віри і спробувати вийти сюди наперед, щоб ми благословили на цей тиждень, щоб запрошувати людей і кликати їх на наступну неділю. Євангелисти, проходьте, будь ласка, якщо ви будете на цьому тижні, ви приймаєте рішення, я буду свідкувати, я буду благовістувати. І прямо зразу вам будуть роздавати запрошення. Можна одразу-зразу роздавати, щоб символічно ви взяли це запрошення в руки. А може ти кажеш, я не євангелист, це начебто завжди здавалось мені, що це не моє. Але прямо зараз ти хочеш сказати Богові, Ісус, я послідую за тобою. Я не хочу цю сферу свого життя робити з закритим герметичним відсіком, що це не для мене. Я хочу впустити тебе в цю сферу життя. Я хочу дозволити тобі в цій сфері творити те, що ти хочеш, робити твою волю. Проходь також сюди наперед, не залишся на місці. І також знак в твоїй готовності. Скажи, Господи, я хочу. Може, я ще не знаю, до кого я піду. Може, я ще не знаю, як я це буду робити. Але я хочу спробувати. Проходьте, будь ласка, проходьте, будь ласка. Проходьте, будь ласка. І якщо вам дали в руку ці запрошення, давайте ми прямо зараз, ми просто піднімемо їх перед Богом, і ми скажемо, ось я, Господь, ось я, благослови цей тиждень, який перед нами. Ми молимося, Господь, щоб сила Святого Духа направила нас на цьому тижні піти саме до тих людей, до яких ти нас пошлеш.
Ми молимося, щоб сила Святого Духа відкрила нам очі, побачити тих людей, яким це дуже потрібно. Ми молимося, Господь, щоб сила Святого Духа дала нам потрібні слова і показала нам потрібні справи, якими ми можемо розположити цих людей. Ми, Господи, сьогодні довіряємося Тобі, ми надіємося на Тебе, і ми покладаємося, Господи, що не своєю силою, не своєю мудрістю, не своїми здібностями, але Твоєю силою ми зможемо це зробити. Ми будемо запрошувати людей, і ми сьогодні просимо, там, де будуть звершуватися ці зустрічі, бесіди, розмови, хай там діє Святий Дух, хай там проявиться Твоя благодать, хай там тече Твоя любов через наше серце у життя інших людей. Хай ці люди відчують, Ти їх любиш, Ісус. Вони не байдужі Тобі. Ми сьогодні молимося за наступне служіння. Ми просимо, хай сила Божа проявиться. Хай на наступному служінні будуть чудеса, будуть знамена, будуть звільнення, буде зцілення. Хай на наступному служінні багато людей вийдуть наперед на молитву покаяння і приймуть Тебе як свого Господа і свого Спасителя. Ми просимо про це, наш Боже. Зроби все, що Ти запланував. І використай нас для цього. І сьогодні, Господь, ми іменем Твоїм святим благословляємо весь тиждень, який перед нами. Ми віримо, Боже, в Твою силу. Ми віримо в Твою могутність. І ми віримо, що Ти хочеш використати нас, щоб показати іншим людям, як сильно Ти їх любиш. Ми дякуємо Тобі, славимо Твоє ім'я, превозносимо Тебе, нашого всемогутнього, сильного і люблячого Бога. І давайте, церква, ми віддамо Господу славу. Дорогі наші євангелісти, можете проходити на свої місця. Хай ім'я Господнє буде благословене. Дякую, що подивились це відео. Вірю, що воно було корисним для вас. Поставивши лайк, підписавшись на наш канал, ми разом розповсюджуємо Слово Боже по всій землі. Благословляю, молюсь і дякую вам.